ще одна із грядок. Ну, красунчик тут томат зав'язався. Бачите, я його підв'язала. Тут же у нас отакі квіти, бачите? Сунечка на кутику. Бачите, там була сунечка, а це інша грядочка. Сунечка, далі. Подивіться, яка настурція. І вона вверх іде. Я підв'язала, але не хоче рости вверх. Бачите, вона тут тримається, мабуть, вітри. А оця гілочка вниз пішла. Ось вона вже красується, красолька. Тут ще один томат на кутику, так в куті. Це тут у нас тютюн запашний. Посередині такий красунчик. Майор з червоним гладіолусом. І такі космея пулькачі із запашним тютюном. А там ще теж зійшло, там теж є ще. А ось, дивіться, яка красунька. Синя. Ось вони. Бачите, все. Там теж ще, бачу, біля гладіолуса, там ще помідор якийсь теж затисався. Ось, а, і ще ж є тут, бачите? І ще й непоганий бурячок. Оце така грядочка. І краса, і користь. Приємно глянути. Бувайте здорові!